В Інгульському районі Миколаєва сталася стрілянина. Є загиблі. Вчора мало відбутись слухання про вбивство 35-річної жінки. Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаєвець смертельно поранив з вогнепальної зброї подружжя з Одеси. Вчора, 30 січня, на вулиці Космонавтів у Миколаєві, неподалік будівлі Ленінського районного суду, розстріляли чоловіка і жінку. На цьому відео з камери спостереження видно, як чоловік, діставши рушницю із авто, підійшов до подружжя і почав стріляти. Потім розвернувся і пішов у інший бік. Валентина – очевидиця події. Розповідає, як все відбувалось. Вийшла з дому йти на маршрутку. Чую, що пікапи почали зриватися. Я не зрозуміла, що тут стріляють. Прийшла на остановку, дивлюся, теж куча людей. Прибігли сюди, жінка вже лежала, ну, вона вже була застрелена. О, а мужчина лежав, то він ще живий був. Вони, вроді би, в них суд був. У нас тут Ленінський суд, і вони там судилися, вони як, він як істець, точно я не можу сказати. Коротше, вони подавали позов, і вони цей позов виграли. І вони в місті всі вийшли із зала суда, і вже на порогі тут він вже достав автомат чи дробовик, і так вже їх упор тут розстріляв. Жінка загинула на місці, чоловіка забрала швидка. Негайно на місці події видвинулись дві бригади екстреної медичної допомоги. Лікарі, на жаль, констатували смерть жінки. Чоловік ще був живий, але він отримав травми, несумісні з життям. Його тільки-но транспортували до автомобіля швидкої, щоб надавати першу до реанімаційну допомогу, але, на жаль, він помер у кареті швидкої медичної допомоги. Чоловік вистрілив у людей з мисливського карабіна. Зброя знаходилась на місці події. За оперативною інформацією, із затриманим був син. Його поліція розшукала та доправила до відділку для з'ясування обставин. Ви все знаєте. Ми сьогодні нічого не дали пізнати. Ви не слідуєте. Я з вами не буду общатися. Ви місцевий житель? Ви місцевий з Миколаєва? Так. Попередньо з'ясовано, що сьогодні відбувалося судове засідання в цивільній справі за борговими зобов'язаннями ще 2008 року, які виникли між особами, двома мешканцями Одеси та місцевим мешканцем. Рішення, як з'ясовується, на користь осіб, які подали цивільний позов. І певну суму потрібно було відшкодувати завданих збитків. Особа, яка вчинила даний злочин, була затримана на місці пригоди безпосередньо після вчинення одним з співробітників Інгульського відділу поліції, який проїжджав мимо, побачивши цю подію, затримав цю особу. І встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою. І з рушниці мисливської здійснив два постріли. Встановлено, що затриманий чоловік 1966 року народження. За фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральному районному суді міста Миколаєва перенесли розгляд справи стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у грабежі та вбивстві жительки Миколаєва на Аляутському спуску. Вчора, 30 січня, мав відбутись перший розгляд справи по суті. Дії 26-річного Артура Вацмана кваліфіковані двома статтями Карного кодексу України – умисне вбивство з корисливих мотивів, а також розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень.
Дії 19-річних Єлізавети Семирикової та Івана Пігарева кваліфіковані за частиною 4 статті 187 Карного кодексу України. Розбій поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Сьогодні мали вивчати докази. У зв'язку зі зміною кількості адвокатів сторона підозрюваних подала клопотання про перенос судового засідання. Причина – не всі адвокати підозрюваних встигли ознайомитись із матеріалами справи. Прокуратура клопотання підтримала. Потерпіла сторона – ні. Ну, вони, розумієте, поняли, що адвокатів мало, а вони вже вирішили. Кожного буде рішення. От вони зробили спеціально. Чого ж ти тоді приїжджала в п'ятницю? Чого ж ти не зняла, не знайомилася? Ти ж могла тут остатися, в гостиниці побути. Я знайомиться зробила. Учасників судового розгляду адвоката, порадившись на місці, колегія суддів ухвалила. Для забезпечення рівних прав в судовому засіданні всіх учасників судового розгляду, а також для забезпечення права обвинуваченого Вацлава на захист, суд відкладає проведення судового засідання, тобто задовільняє клопотання захисника Пелюховської, для надання можливості ознайомитися з усіма матеріалами судового провадження, яке відбувається у суді. Судове засідання відкладається до 12 години. До 12 години 12 лютого. Нагадаємо, 1 серпня минулого року троє осіб на березі річки Інгул напали на 35-річну жінку, забрали її золоті прикраси та мобільний телефон. Потім один із них кілька разів ударив жінку по голові заздалегідь підготовленим металевим предметом. Від отриманих тілесних ушкоджень вона померла на місці. Я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск дивіться за півгодини о 8:30. Не пропустіть!